Мої вітання усім слухачам близьке фем. В ефірі стартує авторський проєкт власною персоною. Мене звати Діана Пожар. І сьогодні на 106,6 власної власною персоною декан економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, доктор економічних наук, співзасновник Шумпетерської школи інновації Руслан Білоскурський. Рада вас бачити. Дякую, доброго дня. І ось з вересня функціонує школа інновації. Перш ніж будемо обговорювати результати роботи модулі навчання. Давайте нагадаємо нашим слухачам, з якою метою створювалася ось ця навчальна платформа. На нашу думку. Інновації та підприємництво це є саме ті інструменти, які найкраще дозволяють розвиватися економічним системам компаніям, країнам. І це не тільки є наша думка, це є дослідження, проведені Нобелевським лауреатом Едмондом Фелпсом. І ці дослідження показують, що саме ті. Країни, соціуми, компанії, які плекають ось такі цінності, цінності, які сприяють розвитку інновацій та підприємництвам, є найбільш успішними у довгостроковому перспективі. Тому наша ідея була в тому, аби сформувати ту інституцію, яка буде вивчати, плекати, надихати, розвивати усі ті. А цінності, які є на перетині підприємництва та інновацій. і ось перший блок навчання нині триває. Він розпочався в вересні. З якою періодичністю розпочинаються заняття, і коли інші слухачі можуть долучитися до нього. Дякую за запитання. Основною метою наших програм організаційного розвитку, програм, які ми робимо як для бізнесу, так і для публічного адміністрування. Це є підвищення бізнес-навиків, навиків управління учасників школи. Таким чином, наша перша програма стартувала 9 вересня. Вона розрахована на піврічне навчання, включає в себе сім модулів, які, як правило, відбуваються. Один раз на місяць і займають два повних дні, протягом яких запрошені. Викладачі, консультанти, ментори проводять заняття з учасниками, а далі йде міжмодульна робота, тобто між модулями повинні виконати певну роботу учасники програми. Як правило, ця робота стосується використання тих інструментів, які вони отримують під час модуля, під час занять, на, застосовуючи їх на власному бізнесі чи в публічному адмініструванні, чи там, де йде використання цього інструменту. Також важливо сказати. Дати про те, що школа це не тільки про передачу інформації від ментора до учасника, це також і є нетворкінг між учасниками, тобто передача знань, досвіду, навичок всередині команди, командна робота, і ми дійсно пишаємося. Першими учасниками нашої школи, які представляють дуже різноманітні сфери, починаючи від системного бізнесу, як то компанії Обнова, Гойра груп, Тайстра, так і представники дуже цікавих креативного бізнесу, наприклад, модельні сукні і дизайн суконь компанія Максима, чи ресторанний бізнес Дон Густаво, чи, наприклад, компанія з продажу меблів. Меблі сіті і багато багато інших учасників. А ось хто може долучитися? Хто є цим учасниками? Чи може долучитися люди, які лише планують створювати власну справу і вступати у цей бізнес простір? Чи може долучатися лише підприємці з досвідом? Чи, приміром, студенти, яким важливо угу. ось цей перший досвід звідки знайти і бути ось у соціумі однодумців? Дякую, та програма, яка реалізується наразі, вона направлена в першу чергу на власників та топ-менеджерів бізнесу. Але це не означає, що студенти, молодь, підприємці-початківці вони не можуть знайти себе в школі. Зокрема, перше, ми плануємо створення програм, в тому числі і для підприємців-початківців. Друге, ми долучаємо студентів економічного факультету Чернівецького національного університету імені. Юрія Федьковича з одного боку, як наших волонтерів, які в певному сенсі допомагають нам з організацією, вони мають можливість в тому числі отримувати матеріал і навички, які викладають викладачі в школі. Вони комунікують, взаємодіють, допомагають нам з учасниками школи. І разом з тим вони є аналітиками, які використовуючи той інструментарій, допомагають обробляти якісь первинні дані, робити певні висновки, навчатися. Тому з цієї точки жору школа важлива не лише для бізнесу і публічного адміністрування, вона важлива і для студентів нашого економічного факультету, оскільки це їх можливість на практиці застосувати ті знання, які є в школі. А ось як ви обираєте теми занять, і, зокрема, спікерів, щоб бути максимально корисними, можливо, робити якісь. Опитування серед учасників, щоб дізнатися, які теми їм найцікавіші, найактуальніші. Безумовно, що створюючи бізнес школу, ми орієнтувалися на ті кращі практики бізнес освіти, які сьогодні існують в Україні. І для того, щоб бути на висоті, ми на самому початку залучилися підтримкою екс-міністра, знаного менеджера економіста Павла Шеремети, який має величезний досвід в як реальній економіці, так і в бізнес. Бізнес у світі, який працював президентом Інституту стратегії Блакитного океану в Малайзі, який є засновником Києво-Могилянської бізнес-школи, який засновував школу управління Уку. І мені дуже приємно наголосити, що пан Павло Шеремета є співзасновником нашої школи, він є головою ради школи, і його менторська підтримка на етапі створення і функціонування школи є дуже, -дуже важливою. Саме залучення такого фахівця, як пан Павло, дозволило нам одразу зайняти. Максимально поставити планку для школи. І на сьогодні я з гордістю можу сказати, що ті викладачі-ментори, які читають на нашій програмі, є найкращими фахівцями в Україні. І саме за таким принципом ми підбирали викладачів. Вони були, вони повинні бути і вони є найкращими в своїй сфері в Україні. І е, перед тим, як ми комунікували з ними, ми склали програму, і ця програма покриває основні аспекти ведення бізнесу. Перші модулі у нас були більш візійні. Що означає візійні? Це були е, ті модулі, які допомагають учасникам зрозуміти, куди повинна рухатись компанія, як вона повинна рухатись, які є маркери розвитку руху компанії. А зараз з кожним модулем ми беремо більш інструментальні, більш практичні речі. Це і робота з маркетинг, продажі, фінанси, організаційна культура HR. Та багато інших аспектів, з якими зустрічається підприємець чи власник бізнесу у своїй роботі. Але основним критерієм це є якість наших викладачів. Ось міська влада також долучається до навчання. Зокрема, декілька керівників комунальних підприємств міста також долучаються для того, щоб застосовувати і дізнатися, як правильно застосовувати усі управлінські знання на практиці. Чи що вони кажуть? Чи ділиться досвідом? І чи можливо вам сказали, що ми це вже застосовували, і це вже. Круто, і ось місто має такий результат. Перш за все, Чернівецька міська рада це є стратегічний партнер нашої школи, і для нас публічне адміністрування і програми. Для розвитку персоналу в публічному адмініструванні є не менш важливі як для бізнес-адміністрування. Ми живемо в місті Чернівці. Ми хочемо, щоб місто ставало кращим. Ми бачимо за останній рік, що відбуваються позитивні зміни і є паростки для розвитку міста, і тому нам дуже важливо, щоб наші керівники комунальних підприємств були також на висоті. Для цього вони повинні міркувати як бізнесмени, які повинні надавати якісний Послуги, якісний продукт, і саме і навчання від кращих викладачів. І комунікація з бізнесом це є великий крок на зустріч керівникам цих підприємств. Зокрема, зараз у нас проходять навчання керівники аеропорту Чернівецького комунального підприємства «Містосервіс», Міськшепу. І ми дуже радіємо з того, що ми маємо добру комунікацію і вони добре відгукуються про школу і вже застосовують ті інструменти, які беруть школи, для розвитку підприємств. Тому звичайно, для нас така співпраця є дуже і дуже важливою. І ми вважаємо, що це тільки початок, і ми з радістю долучаємося до усіх проєктів, де потрібна допомога в плані управлінської освіти для керівників міста. Ось ви не обмежуватись, не обмежуєтеся тільки таким регіональним ринком, а проводите візі і в інших містах країни. Зокрема, нещодавно повернулися з Коломиї, де також були з візією візуального вивчення міста. Що це таке, і який досвід ви там черпаєте? Дякую. Насправді, ми трошки Липше ми мали стратегічну сесію з керівництвом міста рік назад, в Коломиї на 70% фактично змінилися топ-менеджмент міста, і це була робота для того, щоб оцінити, які, які кроки були рефлексія зроблена за рік. А також побудувати стратегічні плани, допомогти місту побудувати стратегічні плани подальшого розвитку. Нам приємна та увага, що наші найближчі. Сусіди нас запрошують, і гарне місто з добрими перспективами нам вдалася сесія. Взагалі, я вважаю, що це дуже добре, коли є можливість не тільки ну, працювати на, в себе місті, а є можливість працювати на регіональному ринку. Більше того, ті плани, які в нас є, вони не обмежуються чернівцями. Ми є школою національною. Так, уже весною ми плануємо, що розпочнуться. Програми MBA Management Business Administration і MPA – Management Public Administration на національному рівні. Це вже будуть повноцінні півторарічні програми для бізнесменів та управлінців, яким будемо зреалізовувати в масштабах країни. Ну і власне про цю планку говорить також те, що фактично через два місяці після заснування Шумпетрівська школа інновацій стала членом Сіман. Це організація, яка об'єднує не бізнес школи по всьому світу, і це є в тому числі визнанням того, що школа має добрі перспективи. Ось якраз про регіональний ринок. Ви ж цікавитеся і знаєте, яким він є в різних обласних центрах? Приміром, які досвід треба нам запозичити, а чого навпаки можемо ми навчити інші міста країни. Дякую, ми дійсно вивчаємо той досвід, який мають інші обласні центри. І один з співзасновників школи, якого вже згадував Павло Шеремета, має добрий досвід співпраці з муніципалітетами Львова, Житомира, Вінниці, Чернівців. Уже зараз. І можна казати, наприклад, що є дуже добрі приклади. Ну, наприклад, Житомир це водоканал, Вінниця це є комунальний транспорт, Львів це туризм, і ось і всі кейси, їх вивченням, ми також дивимося, яким чином можна масштабувати їх в Чернівцях. І насправді досвід співпраці муніципалітетів з школами управління дає дуже дуже добрий результат. Так він інколи не є швидким, але це має добрі перспективи. І нам безумовно такі кейси є дуже цікавими. А чи спостерігали ви за такою тенденцією, як вплинула ковід пандемія на ось сам бізнес-світ і розвиток бізнесу у Чернівцях і регіонах, зокрема? Якщо говорити про те, що відбулося внаслідок пандемії, перше це величезна невизначеність і, і швидкість прийняття рішень. Тобто на сьогоднішній день основними трендами, які ми бачимо, спілкуючись з учасниками школи, з тими, хто веде бізнес, є такі швидкість прийняття рішень, мінімалізм. Велика невизначеність і звичайно, перехід в онлайн. Дуже багато компаній, свої послуги, свої сервіси, те, що можна перевести онлайн, переводять в онлайн. На сьогоднішній день це є ну такі тренди, і очевидно виглядає, що ті компанії, які будуть швидше вчитися, швидше адаптуватися і швидше впроваджувати інновації, вони будуть більш конкурентно спроможніми завтра. Ще під час відкриття у вересні ви вказували, що у програмі не тільки буде така бізнес-освіта, але й Наукові дослідження чи можливо вже є якісь результати? Якась аналітика? Ось про це розкажіть, будь ласка, дякую. Я вже згадував про Чернівецьку міську раду, яка є нашим стратегічним партнером. Ще одна інституція, без якої неможливо уявити нашу школу, це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. І в першу чергу мова йде про науковий потенціал університету, тому що багато років на базі економічного факультету проводились шумпетрівські форуми міжнародні, які збирали кращих науковців, які досліджують підприємництво і інновації на економічну. У факультеті працює школа соціального підприємництва професора Яна Урбана Сандала з Норвегії, який щорічно відвідує університет. і Проводить заняття зі студентами по соціальному підприємництву, тому уже та існуюча база, та існуюча платформа вона вже дозволяє поєднувати ось ту науку, яка є в університеті, з тими прикладними речами, які є в Шумпетрівській школі інновацій. Де проходять наші дослідження? Вони проходять на перетині підприємництва інновацій місцевого бізнесу, місцевої влади. Чим ми зараз займаємося? А це є декілька напрямків. Перше, це є дослідження. Тих цінностей і дослідження тих можливостей, які є в Чернівцях, для формування швидких проривів. На сьогодні ми маємо інтегровану комплексну стратегію розвитку. Я маю на увазі місто до 2030 року. Але дуже важливо виокремити ті напрямки, які будуть локомотивами розвитку, які швидше потягнуть за собою інші. Тож на даний момент ми дуже багато часу приділяємо тому, що ми досліджуємо, як ви Кремити в першу чергу ті, які нам би треба було розвивати, в першу чергу і місто, і тим, хто допомагає місту для того, щоб сформувати такі прориви. Другий момент ми використовуємо технологію так званого інноваційного радару, з допомогою якого ми працюємо з учасниками нашої програми, де ми досліджуємо їхні бізнеса на ті інновації, які вони застосовують з тією метою, щоб будувати інноваційний зріс, інноваційний, інноваційний проте. Підприємства. А далі, після того, провести певну аналітику, який чи є типовий проект інноватора в Чернівцях? Чи він однаковий для, скажімо, країн регіону, чи він відрізняється? Тобто, ось е, аналізуємо такі речі. Зараз ми перебуваємо на етапі дослідження, який ми завершимо. Після цього будемо це групувати. І я сподіваюсь, ми отримаємо продукти, які ми зможемо далі незабаром презентувати громаді і всім зацікавленим. І наостанок традиційне бліц опитування гостей передачі власної персон... Соно, ну, розпочнімо з наших традиційних запитань, приміром, дипломатія чи жорсткий ультиматум? Дипломатія. Воротар чи нападаючий? Нападаючий гроші на масштабний розвиток школи інновацій у Чернівцях чи гроші для створення філії по всій країні? Спочатку чернівців, потім філії по країні. То проблеми розвитку бізнес-середовища у Чернівцях це? це є ковід. Загрози, зовнішні і внутрішня нестабільність не свобода. Вірите, що корупцію місті та краї можна викорінити? Так. Що вважаєте своїм найбільшим досягненням за останній час, а що найбільшою невдачею? За останній час створення Шумпетрівської школи інновацій. Невдачу не скажу. Чудово, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Спасибі за те, що ви робите за цю школу. І сподіваюся, що і надалі буде багато вдячних учнів, і всі ці знання будемо використовувати для того, щоб місто розвивалося. І, звичайно, спасибі всім слухачам близьке ФЕМ. Залишайтеся і далі на хвилі 106.6.